Як відповісти на виклики, що постають у професійній діяльності та житті? Чи може життя підприємця, окрім щоденної боротьби за виживання на ринку, бути сповненим радості та якогось вищого змісту? У нас є відповіді на ці виклики і питання. Leader Impact – це рух підприємців, власників та керівників, котрі об'єднані прагненням мати довготривалий, трансформуючий вплив на суспільство. Разом з нами ти отримаєш натхнення та надзвичайні можливості для бізнесу і життя. Добрий вечір всім, мене звати Віталій Мітряну. Побував на встречі, пригласив мене Андрій Шаховцев. Приємно удивлений, що такі зустрічі проходять у нас в країні. Всіх приглашаю, доволі цікаво і завжди можна чомусь навчитися. Добрий день, мене звати Сергій Носич, я займаюся в даний момент піаром. І на Business Show Talks я сьогодні був перший раз. Що хочу сказати, дуже хороше починання, тому що в сучасних умовах нетворкінг – це то, что делает человека успешным, и кроме хорошего нетворкинга, здесь хорошие спикеры, которые дают хорошие мысли. Поэтому всем советую, приглашаю. Это то, что нужно вам именно сейчас. Приходите. Хорошая встреча. Понравилось то, что собрались все люди, которые двигаются в одном направлении через предпринимательство, бизнес разного уровня. Были хорошие возможности обсудить какие-то дела под предпринимательству, связи взять и интересные спикеры, которые рассказывали про свою жизнь, как они достигли и поднялись на какой-то новый уровень. Хочется сюда приходить, хочется пребывать в таком потоке и получать новые эмоции, как заряжать свой двигатель там, и двигаться дальше. Приглашаю всех, интересное мероприятие, думаю, каждый возьмет что-то для себя ценное. Мене звати Олесь Дмитренко, я займаюся питаннями стратегічного розвитку і комунікації. Прийшов після роботи дуже втомлений на цю зустріч, але вона мене дуже надихнула, дуже сподобалась, тому що я насамперед вболіваю за Україну. Я хочу бачити змінену нашу країну. І сьогодні прозвучали дуже корисні речі. Андрій вже про це говорив, про servant leadership, лідерство через служіння. Боже, як нам всім це потрібно, як нам треба переосмислювати лідерство на пострадянському просторі. Далі австралієць Уейн Щек, який вже можна його українцем назвати, прекрасно поділився, як можна трансформувати середовище навколо себе, тому що містечко Карлик невеличке, люди начебто нема роботи і так далі, але зуміли знайти цікаву справу, і це дуже-дуже надихає. Привіт, мене звати Катя, я прийшла сюди по запрошенню свого чоловіка Андрія, який сьогодні був спікером на цій події. Мені дуже сподобався простір, в якому проводилася зустріч, а також сама зустріч. Дуже цікаві теми піднімалися, зокрема служачі лідерство, а також тема про вигорання. Це надихнуло мене дуже сильно, тому що я розумію, що часто концентруюся на якихось негативних моментах, а спікер дуже сильно надихнув навпаки бачити свої позитивні сторони і розвиватися, рухатися згідно них. Кінець робочого тижня, я зараз знаходжусь в креативному кварталі. Щойно тут відбулася зустріч бізнесменів під назвою Business Short Talks. Я трошки змучений, але щасливий, тому що я отримав декілька цікавих інсайтів, познайомився з цікавими людьми. Отже, я запрошую вас на наступну зустріч у листопаді. Приєднуйтесь до проєкту Business Short Talks.